На такі меблі викинути, то просто капець. Ось така купа хламу. З цікавого тільки такий старий торшер. Всім привіт! Сьогодні черговий раз вибрався на виставки. Дуже гарне місце знайшов. То, що минулого разу срібло знайшли. Тут просто в іншому районі. Речей дуже багато музичних центрів. Зараз в машині десь 4 штуки їх везу. Ну і в принципі, як завжди, багато конкурентів. Тож їздять, заглядають, щось збирають. Знайшов декілька старих речей, цікавих, пізніше покажу. А зараз їду відвідаю ще декілька вуличок. Ось такі старі коляски. Ретро, вінтаж. Гарно продаються. Вулиці просто завалені різними речами. Колеса, меблі, якісь лижі. Практично біля кожної хати щось є викинуто. Деколи трапляється і цікаве. Ось такий фантастичний краєвид. Відкривається. Їдемо. Їдемо і дивимось, що є цікавого. Знову купа телевізорів. Не знаю, брати, не брати. Пустий картон. Ось такий ще Sony. Стара пака. Не буду брати. Це повний капець. Скільки вже казав, не буду брав роверів, не буду брав картин. Знов загрузився під саму кришу. Нічого, їдемо додому. Зараз подивимось, що там є. Ну окей, знахідки за сьогодні. Трохи різних дрібничок. Такі штампи. Міняються цифри. Що тут ще є? Це взагалі якась техніка, непонятно, що тут таке. Різні приставки. Ти. Так, знахідки за сьогодні. Така японо-китайська лампа. Тут цікаве світильник у вигляді старої амфори. Правда, ця штучка відломана, але та ремонтується. Далі зі знахідок купа дрібниці. Якийсь навіть телефон розвалений. Як завжди, купа картин. Все запаковано. Така цікава. Мальована. Щось таке. Такий краєвид. Абстракція. Дві такі старі валізки. Привіз. Як завжди, монітори. Такий я вже один вдома маю. Плоский. І Samsung. Також привіз музичні центри. Ага, тут горіться проєктор. Навіть цілий. Музичні центри. Philips. Kenwood,
Осака і Техвуд. Ще таку Альбу, вежу з двох частин. Це зовсім нове, це є електронний годинник старий. Тут походу має цифри світитися. Ну, також там клавіатура. Ще купа якихось дрібниць. Також такі два магнітофони. Цей самокат. В дуже гарному стані. Гойдалка. Касовий апарат. Не знаю нашу, але взяв. Два мішки компакт-дисків. Все фільми. Все фільми. Реально купа. З 300 точно дисків. Також ще два такі велосипеди. Не втримався, взяв.